У вихідні в Криворізькому відокремленому підрозділі Запорізького інституту економіки та інформаційних технологій відкрилась виставка робіт художниці Мартіші Сі. Під назвою «Погляд» глядачами були студенти і співробітники навчального закладу. Виставка символізує світ в кожному з нас. Я не хочу говорити много, я хочу, щоб люди чувствовали більше, ніж я говорю. Локація була вибрана не случайно. Локація, вона символізує процес становлення чоловіка. Ми ж всі в школі. Каждый друг от друга учится. Поэтому отошли от формата галерей и решили сделать что-то немножечко, ну чуть-чуть, с претензией на экстраординарность. Праздничное настроение, приподнятое у всех посетителей выставки. Вот, все посещают выставку, духовно развиваются, вот, как студенческая молодежь, так и ценители творчества. Выставка, она своеобразная, но мне очень нравится. При этом стоят работы, которые... Правда, своими словами не могу объяснить их значение, но мне очень понравились. Тут присутствуют такие нотки сюрреализма. Могу сказать, что я могу позаимствовать оттуда некоторые приемы. Олена Павловець, Антон Долженко, Олексій Правицький. Цей день.